Вітаю вас, друзі. Як завжди, в цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні, безумовно, буде одна з таких. Тому що нашим гостем сьогодні буде, от якраз, знаєте, зрештою, коли ми перебуваємо на Радіо Київ, чи на телеканалі Київ, відповідно, з ким ще спілкуватися, як не з депутатами Київради. Бо, взагалі-то, якби це і є, напевно, найвищий рівень місцевого самоврядування. Тобто те, за кого ви голосуєте, і ті, хто, власне кажучи, приймає рішення. Ну, а у нас є дві прям гарячі теми по Києву, прям уже гарячіші нема куди. Історія з укриттями, точніше, не стільки з укриттями, скільки з політичною яку нав'язав тепер Офіс Президента Києву знову на цій темі. І друга тема – це, звісно, прекрасний господин Трубіцин, депутат від «Слуги», уже не «Слуги народу», але «Слуги народу», який у нас тепер, наскільки я розумію, вже оголошений в міжнародний розшук. В общем, про все це ми поговоримо з паном Леонідом Ємцем, народним депутатом багатьох скликань і нині депутатом Київради від партії «Євросолідарність». Добрий день. Вітаю. Тільки двох хіба? А ви 2007-му не були ще ж депутатом, ні? Я був до цього депутатом Печерської районної ради. А, Боже, сорі, я ж пам'ятаю, що ви теж були, але не пам'ятаю, вибачте, переплутав. Що ми мене так, ніби ви нардепом все життя були вже, тому. Так ж як Степан Хмара, там, чи я не знаю, як Іван Плющ. Там, вічного завжди. Немає нічого, так що. Та-да, 19-й рік довіри. Правда. Ходить, що так. Давайте швиденько, от все-таки навіть не з укриттів, а давайте все-таки розпочнемо з Трубіцина, тому що прям свіжа-свіжа інфа. Прямо от я прочитав перед ефіром, вищий наш антикорупційний суд оголосив господина Трубіцина в розшук. Нагадаю, в двох словах, це такий персонаж, депутат від «Слуги народу», якого вони постфактум виключили, коли виявили, що він втік з країни. Не прийшовши на суд, якого напряму НАБУ звинуватили, спіймало в тому, що він вимагав хабарі з місцевих підприємців, там, якщо не помиляюсь, під 2 мільйони гривень, ну, за кришування мафів. От. Ну, а далі виявилося, що чувак у нас дуже цінний співробітник, там, не знаю, чи не співробітник. В общем, ССО і ГУР. ГУР підписало лист, і за цим листом цього товариша випустили з країни в той момент, коли він уже мав бути в суді. Тепер він оголошений в розшук. Що ви можете розповісти про цю прекрасну людинку і як дійшли до життя такого? Це шукаємо всім світом, ніяк знайти не можемо. А в принципі, ну, єдине, от уточню, що слуги його виключили з фракції, але залишили його депутатом. Тобто він на сьогодні, діючий депутат Київради, полезний чоловік вже. Має право голосувати, як в дистанційному режимі, так і в режимі, якщо з'явиться, звичайно. А як це дистанційно, в смислі? Ну, брати участь у засіданнях дистанційному, комісії він може включатися онлайн, так що якщо захоче, в нього бажання, то по скайпу. Може, як то, пам'ятаєте, як Усама Бін Ладен колись, це от на темному фоні, отак от, щоб було відомо звідки. І ззаду таким в'язю арабський «Слуга народу». Воду має бути написано. Да? Плану. Але він діючий депутат Київської міської ради. Його виключила фракція «Слуги народу» з свого складу фракції, хоча, в принципі, партія «Слуги народу» має передбачені законом можливості позбавити його мандату. От як «Батьківщина» нещодавно там якогось товариша викинула. Да. На сьогодні законодавство передбачає можливість політичній партії у випадку, якщо там депутат порушив статут партії, стандарти партії, прийняти рішення про позбавлення його мандату. Якщо партія цього не робить, вона це робить свідомо. Тобто це не від того, що це така можливість не передбачена, тому що партія вважає, що, очевидно, депутат Трубіцин потрібен «Слуги народу» в тій чи іншій якості. Можливо, ми щось не знаємо, можливо, дійсно він виконує важливу функцію від ГУРу, спочатку в агент головою комісії з питань підприємництва, провокував, можливо, на... Я зараз жартую, бо з юридичної точки зору це... Ну, це важливо, історія, да. Провокував слабких на руку підприємців на дачу хабаря. Так, князів прям живаго, да. Угу. Ну, викривачі. Хоча той же Микитась, по-моєму, розказував таку історію, а зараз по другому колу пішов в СІЗО, запропонувавши Борису Філатову там якийсь суперхабар, якого ніколи ще в історії України не було. Ти мені підказуєш, що це не просто так він той хабар уже пропонував. Ну, да ладно, побачимо. Ну, тут головне, щоб Борис Філатов від нього відмовився. Це важливо. Власне, ну, проблема полягає в тому, в цій частині, що кожна політична сила має нести відповідальність за тих, кого вона перевела в депутати, запропонувала. І виборці теж мають нести відповідальність, хоча б політично або морально, за тих, кого вони зробили депутатами. Бо
Ну, є два варіанти, яким чином злочинці стають депутатами. Або вони купують свої голоси, тоді виборець, в принципі, свідомий, продав свій голос, зробив злочинця депутатом, ну, розрахували. Все чесно? Все чесно. Я ж 500 гривень взяв, як я можу не проголосувати? Ну, от, ну, то потім нормально. Нить, що щось не так, що щось не так в Києві або в країні відбувається. Все, ти заплатив за... Все чесно, 500 гривень і гуляй. Да. Тобі заплатили. Да. Є друга опція, коли людей обманули. Розказала їм казочок, люди на це повелися і віддали свій голос. Але тут питання не лише до тих, хто обманув, питання до тих, хто не витратив достатньо часу, щоб перевірити, не включив голос, голову і голос адекватно якогось резону, щоб... Ну, співвіднести оці обіцянки з реальністю. Ну, коли тобі обіцяють, що завтра ти будеш жити в абсолютному парадайсі, в раю, то, мабуть, треба подумати, що, може, тебе беруть на живця і ніякого раю ти не отримаєш. А раю у нас тільки один, на Борщагівці. Причому Софіївський. Іншого раю ми не визнаємо, да? Я жартую. Тільки я не зрозумію цей жарт, особливо зранку, коли треба їхати в центр. Да. По одній дорозі. Да. Скажіть, так, да, пане Леоніде, не смішно. От і я ж прошу. Да. Ну, тут можу констатувати ще інший факт. В Київ повернулось дуже багато людей. Угу. Більш того, не так повернулися, не тільки, я скажу так, повернулися, а й багато сюди переїхало. Близько 400 тисяч у нас осіб, які приїхали в Київ з інших міст України. Здебільшого це міста, які знаходяться під постійними обстрілами. Харків, Запоріжжя. Ну, і області навколо них. І так, плюс 400 тисяч людей сьогодні Київ прийняв. Плюс, ну, майже всі повернулись, тому мова сьогодні йде про те, ви що... Ви впевнені, пане Леоніде, що всі повернулися? Кажу, майже всі. Ну, мені здається, що ні. Мені здається, що заміщення, ви праві, абсолютно відбулось по кількості, але... От, дуже багато повернулося. І з дітьми, і з жінками. Я не кажу всі. Але на сьогодні, ну, згідно тої інформації, яка нам надана, близько 4 мільйонів – це кількість мешканців у місті Києві. Це багато. Це дуже багато. Це означає, що вся ця інфраструктура має працювати, діти мають ходити в школу, в дитячі садочки. Має бути електрика, каналізації, має бути питання в тому числі з пробками. Врегульоване. Тому, ну, те, про що ми говорили завжди, я зараз не буду говорити, там, партія «Європейська солідарність» говорила, це не питання про партії, хоча ми про це говорили постійно, і продовжуємо наполягати, і робимо до цього необхідні заходи. Це у нас має бути генеральний план, де буде чітко прописано, що, де, як має бути, скільки шкіл, садочків, що має бути побудовано. Ми вже вийшли на нього перед війною, на його затвердження. Але війна. І, ну, був період, коли майже рік, а то, ну, десь півроку Київрада працювала в такому емердженсі режиму, збиралась для виключного військових питань. Зараз Київрада намагається повернутися до мирного способу ведення життєдіяльності міста, але, звичайно, це не вдається в силу хоча б дуже багатьох юридичних обставин, які сьогодні діють в місті Києві. Наприклад, у нас є військова адміністрація, оце ми ще раз окремо, яка окрема історія, да. Є Київрада, є КМДА. А Київська міська державна адміністрація, є районні державні адміністрації, є міський голова. От, щоб було зрозуміло, міський голова не може голові районної адміністрації навіть догану виписати, якщо той щось робить не так. Може його попросити. А можливо, виборці, кияни не знають, але буквально там півтора роки тому була змінена процедура призначення керівників районів, якщо до цього обраний міський голова пропонував для президента ці кандидатури. Нагадаю, президент своїм указом призначає, звичайно, і звільняє керівників райдержадміністрації. Це його вертикаль абсолютно. Да. І було, в принципі, нормально. Так, місто Київ, є обраний міський голова, і він якби пропонує. Його автоматом призначають голови КМДА, і він... Ну, це по закону, так би його, я думаю, не таким автоматом призначали. Ну, так. Але потім поміняли процедуру, сказали, знаєте, нам думка обраного міського голови не цікава, у нас є своє бачення, як має працювати державна машина, тому Кабінет міністрів тепер робить подання, а президент своїм указом призначає. І звільняє точно так же. Кабінет міністрів робить подання, а президент звільняє. Тому мер, як і ви, як і я, може вічливо попросити
Кабінет міністрів зробити те чи інше рішення. Почує його Кабінет міністрів, не почує. Законом це не передбачено, там ця процедура відсутня. Я от на секундочку перед тим, я розумію, до чого ви хилите, пане Леоніде, ми зараз до цієї теми це перейдемо. Це закон. Я просто з приводу Трубіцина ще одну штуку. Мені от єдине, чисто ваша думка, ви дуже досвідчена людина в політиці, бачили багато дуже різних людей при владі, бачили вже дуже різні системи. Тобто ви пам'ятаєте, що таке часи Ющенка, що таке часи Януковича, що таке часи Порошенка. Є чим порівняти, я так маю на увазі, а ви були вже в політиці і бачили, як це працює. От я просто не можу зрозуміти. Ну, тобто, окей, от ясно, ми зараз там не про особистість пана Буданова, я цілком допускаю, що він підписував, не глядя там, то, що йому поклали на стіл. Тобто, ну, я не думаю, що він особисто сидів і реально там от, підписував, там, думав, як випустити Трубіцина за деньги, там, чи не за деньги, я цього не казав, окей, за кордон. Але мені просто цікаво, ну, тобто, от для чого? Тобто, це просто, от що це? Це недбалість? Чи це, може, дійсно від ССО лист прийшов? Чи це просто тупа корупція, коли, там же ж не він один по розслідуванню журналістському, яке робили мої колеги, там кілька дуже одіозних людей були випущені отакі, по таких от типових листах ГУРМО. Що це таке? От з вашої точки зору. Окей, для суду, за непідтверджену інформацію, подейкують, ми нічого не стверджуємо, ля та поля. Да. А тепер ваша думка, пане Леоніде. Чисто гіпотетично, да, обговорюючи абсолютно лише схожих за прізвищами так осіб до певних фігурантів журналістських розслідувань. Ну, словами, мабуть, неподобство – це не юридична, да, характеристика. Для чого? Я правда не можу зрозуміти. Ну, скільки цей Трубіцин, ну, не Трубіцин, людина схожа на Трубіцина, могла би заплатити грошей, щоб варто було ставити під сумнів всю свою і органу всю, я не знаю, там, репутацію. З однієї сторони, звісно, можна сказати, що він підставив і Буданова, і всіх, і свою політичну силу, і Зеленського підставив, якого він представляє. А, ну, очевидно, для того, щоб уникнути покарання. Але ж він лист 27 січня, ви згадаєте, тут цікавий момент, пане Леоніде, дивіться. Він отримав цей дозвіл ще 27 січня, а виїхав 13 травня, коли ясно було, що вже суд, ну, його там закрив. Скажу, підозру він отримав от десь тоді, а справа була відкрита набагато раніше. В жовтні місяці, так. Справа була дуже давно. Ну і як будь-який фігурант справи, який має багатьох адвокатів, людина плюс-мінус відчуває, куди йде історія. Більш того, ну, одна справа, коли ти відчуваєш свою невинуватість і готовий за це боротися. І ти, в принципі, знаєш, ти невинен. І ти за це борешся, і в тебе таке от воно теж... Навпаки, це, боротися, боротися, да. А, ну, ти себе і ведеш, відповідно. І друга історія, коли ти знаєш, що а, ти винен, б, ти розумієш, що там на тебе вже нормально накопали, до тебе доходить інформація, що там, ну, вже, будуть вінтіть, вже да, гайки тобі наліплять, то ти вже десь розумієш, ну, якусь часову перспективу, коли до тебе ці гайки, значить, прийдуть закручувати. Ну і тоді, мабуть, якщо в тебе є така можливість, чисто гіпотетична, виїхати за кордон, хоча ти підпадаєш під заборону на виїзд, то ти починаєш ці засоби реалізовувати. Тоді в тебе з'являється лист, який дозволяє тобі виїхати за кордон. Як ти його отримав? Оце хороше. Чи це було якісь на особистих зв'язках? Чи ти просто ввів в оману? Можливо, дійсно, там можна завести з десяток мавіків і стати... Машин. Там, подейкують машин. Чи машин. Хрінового якості. Стати волонтером і, так сказати, війти в когорту реальних волонтерів, які можуть виїжджати. Тобто навіть так, ви думаєте? Можливо, ти цим зловживав. Я зараз версії малюю. Ми ж не знаємо, як було. Коли ми говоримо про факти, факт залишається той, який нам відомий. Є лист від Буданова на прикордонну службу з проханням надати можливість виїзду пану Трубіцину. Пан Трубіцин виїхав і не повернувся в строки, визначені в листі. А тепер оголошений в розшук міжнародний. Ну, тепер вже оголошений в розшук. Ну, я думаю, що якщо пан Буданов, який очолює відповідно службу розвідки, зможе забезпечити повернення пана Трубіцина для того, щоб відстояти його чесне ім'я в оцій от когорті незрозуміло на чому ґрунтуючихся журналістів і їх експертів про те, що, мовляв, він виїхав та винен, ну от хай Буданов забере пана Трубіцина, повертає. Це офіс генпрокурора має робити. Слухайте, а імідж української спецслужби, чи є завдання? Ну це ж важливо. Мені як українцю, наприклад, ну неприємно
знати таку історію. Я хочу вірити в наше ЗСУ, хочу вірити в нашу розвідку. Я знаю, що вони роблять велику роботу, так, дуже так, серйозну так. роботу. Я вважаю, що такими чинами, діями, службу українську і ЗСУ загалом серйозно підставили. Я чесно, без якоїсь політичної історії, хочу думати, що мені продемонструють, що це було введено в оману ГУР, і я скажу, окей, мені стане легше. Чисто от на душі мені стане легше, бо я зможу далі покладатися на нашу розвідку в її професійності, бо теж такий плівок їм в обличчя. Найгірший варіант, звісно, найгірша історія, це якщо це все було погоджено. Тоді це, звісно, дуже брудна. А хто такий Трубіцин? Я вибачаюсь, пане Леоніде, я чесно зізнаюсь, я вроді як не перший теж рік в журналістиці, я це прізвище вперше почув, от реально, коли Вести Двіж тоді в жовтні НАБУ оголосив. Я думаю, я це прізвище якби не чув. Він не втік з країни, ви про це так, прізвище власне. Ніколи б не дізналися. А хто це такий взагалі? Ну, тобто, що прям такі зв'язки на рівні керівника ГУРМО? Ну, це, я вам скажу, не кислі зв'язки тоді. Це, значить, це людина когось серйозного? Ну, він був головою комісії з питань підприємства. Це серйозно, погодьтесь. В Києві це серйозно. Це комісія, яка відповідає, в тому числі, як ви сказали, мафи, середній бізнес тощо. Дуже важлива комісія, як для життя міста, так і для конкретно підприємців, які залежать від тих рішень, які ця комісія приймає. А все інше, я думаю, має сказати нам НАБУ, якщо у них є для цього достатньо доказів, а точніше суд антикорупційний, який має ці докази перевірити, сказати, винна особа чи ні. У нас все ще є презумпція невинуватості. Я як юрист, і професор, який викладає в тому числі право, можу лише сказати, що презумпція невинуватості – це важливо. Без вироку суду нікого звинуватити у вчиненні злочину не можна. Але коли особа зникає з місця подій, а це судом тлумачиться як обтяжуюча обставина, яка свідчить не на його користь. Ці речі ми можемо коментувати, бо, очевидно, тікати, відчуваючи свою правоту, можна лише тоді, коли ти абсолютно не віриш ні в судову систему, ні в правоохоронні органи. А коли тікає представник партії влади, який, як ми бачимо, може отримати листа від цілого керівника ГУР, тоді в мене з'являється трошки більше віри в НАБУ і в наші правоохоронні органи. А до слів пана Леоніда, я додам, це не мої якісь видумки, друзі. Ви можете зайти на сайт НАБУ, відкрити матеріали справи, послухати прослушку, яку викладали. Це не я придумав, це НАБУ сказав. Так от, по цій справі господина Трубіцина проходить також його помічник. Де цей помічник прямо говорить, що господин Трубіцин нібито збирав там певні кошти, а потім раз на тиждень їздить на звіт в офіс президента до небезвідомого всім Олеженьки Татарова. Це не мої слова, це НАБУ. Можете перевірити, друзі. А далі ми можемо провести дуже нескладний такий умововід. А хто ж міг пролобіювати виїзд господина Трубіцина, а хто у нас в офісі президента курує правоохоронні органи? І чи не та сама особа на прізвище Олег Татаров? Але, звичайно, ми цього не знаємо. Ну, це так, я просто згадую, це ж матеріали справи, правда? Матеріали справи. І я просто, вибачте, в мене трошки палає від цієї справи. Тому я про це і кажу, мені просто цікаво. Я все одно не можу зрозуміти, людина схожа на Татарова, позвонила людині схожій на Буданова і попросила, щоб от дурачка випустили з країни? Виходить, так? В плані схеми. Мені просто цікаво, просто для чого це Буданова? Я не можу зрозуміти при всій повазі. Щоб що? Зачем підставляти себе заради такої незначної, м'яко кажучи, людини? Не мовчіть, пане Леоніде. Бо це мені питання? Да, риторичне, так. Да. Такий був. Ні. Я не знаю, що до цього додати. або пан Буданов про це не знав, або ми щось не знаємо про пана Трубіцина. Щось одне з двох. От я теж так думаю. Добре, ладно, то таке. До речі, мені дуже цікаво, це виходить, що не дивлячись на те, що господин Трубіцин втік, але в Київраді його місце займе теж представник «Слуги народу», бо це, по квоті йому відійшло. Дивіться, його місце поки що ніхто не займе. Він депутат, залишається. Він все в нього хорошо в цьому плані. Він депутат Київради, місце його на його місце ніхто не претендує. Єдине, що ми його прибрали з голови комісії з питань підприємництва, оскільки
Ну, очевидно, будучи відсутнім, він навряд чи може виконувати ці повноваження. А фракція «Слуга народу» голосувала за це рішення? За позбавлення його? Да. Голосували всі. Ну, не всі. Так, дивіться, кожен може зайти і подивитися. Дякую. Дуже дякую. Що я можу сказати? Ні, ну молодці ж. Вигнали в травні, коли він вже втік з країни. Я скажу, ну, щоб теж було зрозуміло для чистоти процесу, ця пропозиція про позбавлення його головування в комісії, вона якби декілька пленарних засідань вже існувала. І лише зараз, коли це все вийшло в формат, коли пан Трубіцин поїхав з країни, ну це вже, очевидно, перейшло за якісь межі здорового глузду. Добре, ну тут все зрозуміло з цією історією, просто, вибачте, не міг не згадати, бо я ж кажу, прямо перед ефіром рішення ВАКС, ну цікаво ж, в чому би ні. Але, власне, от тепер ми будемо переходити до того, що я в анонсику у себе на Фейсбуці назвав «Укриття гейт», назвемо це так, тому що, ну, насправді нічого смішного нема, друзі. Жахлива історія з обстрілом балістичними ракетами, ви, я думаю, всі прекрасно пам'ятаєте. Люди побігли, ну, в Деснянському, ну, давайте вже можна говорити явно, це було на Лісовому масиві, люди побігли до місцевої поліклініки і не встигли добігти, тому що двері в укриття були зачинені, сторож їх не встиг відкрити. І, на жаль, прямо в цей момент, прямо поруч з цією поліклінікою, впав величезний шматок збитої ракети. Ну, на жаль, загинуло троє людей, причому найгірше, що там ще й дівчинка загинула, наскільки я пам'ятаю, 10 чи 11-річна. Жахлива історія. Ну, а далі ми отримали зовсім інший розклад, тобто, коли почалися розборки на тему, хто винуват і що з цим робити. Давайте з самого початку розпочнемо такий момент. Я просто хочу зрозуміти, от з вашої точки зору, де конкретно в цій справі недопрацювання саме мера? Ну, давайте так, то, що ви сказали, да, от про який у нас зараз хаос управлінський в Києві. Що мав зробити в даному випадку мер і що треба пред'являти меру за всю цю історію? Тобто, конкретно керівнику КМДА, меру Віталію Кличку. Чому він тут конкретній ситуації винен? Цікаво поставлено питання, бо ну, я можу сказати, що відповідальні розпорядниками коштів є районні адміністрації керівництва. І балансово утримувачем, от, да? Ці кошти звідки беруться? Ну, розуміючи... Ви їх виділяєте. Відчуваючи, м'яко кажучи, на собі, що у нас війна, і нам потрібні, відповідно, кошти на облаштування і бомбосховищі укриттів. А десь за останній рік загалом Київрада виділила 1 мільярд 200 мільйонів гривень на це. Тобто мова йде про те, серйозні, що вони можете? Мають бути приведені ну, в належний стан, щоб там могли люди ховатися. Бо ну, як тільки пішли перші прильоти, люди почали відвідувати ці бомбосховища, які у них значилися на картах, то там, м'яко кажучи, задоволених цим станом залишилось небагато. Ну, і з того часу і гроші виділялися, і депутати, ну, там, де цей депутат здатен здійснити, здійснював контроль. Ну, грубо кажучи, депутат не може об'їхати всі там тисячі бомбосховищ. Якщо до нього, до мене приходила скарга від того чи іншого мешканця про неналежний стан, тоді ми вже здійснювали виїзд, контроль там. Писали листи в випадку, якщо отримували інформацію, що там коштів недостатньо, піднімали рішення про те, що треба додаткові кошти. Ну, от з тих, які можу похвастатися, Український гуманітарний ліцей, там сховище, ну, прям, ну, ми його періодично навіть туди іноземних наших гостей возили, щоб показати. А, ну, потьомкінські деревні робите, пане Леоніде, так? Спочатку да? їх зробити треба було, а потім вже робити їх потьомкінськими. Тобто, ми спочатку зробили це бомбосховище, а потім почали водити людей. Тоді вже почали водити. От видно, що ви не з партії «Слуга народу», це відчувається прямо. Вони б навпаки, я думаю, зробили. А потім би все одно звинуватили вас, щоб ви винні в цій ситуації, що щось не так. І нагадую, що говоримо ми про укриття гейт. Тобто про ситуацію, коли всі, на жаль, знають про цю трагедію. А далі ми що побачили? З першої секунди включилася медіа помийки Банкової, відповідні там їх всякі там так звані спікери і так далі, які почали бігати, кричати, що во всьому виноват Кличко, давайте знімемо Кличка і все буде прекрасно, і тоді все одразу стане добре. Далі ми побачили ситуацію з тим, що коли раптом виявилося, що виявляється, і зараз пан Леонід, я думаю, розкаже, хто насправді за що відповідає юридично, тепер у нас винний виявився охоронець. Він плохой. Ви, до речі, друзі, не чули, що охоронець у нас? Мало того, що плохой, він вже у нас комуністичний агітатор, понимаєте?
Ну, серйозно, тому що якби, ну, Кличка не виходить юридично підставити. Значить, во всьому виноват охоронець. Я думаю, що він скоро ще русським агентом виявиться, скоріш за все. Наверное, бомбу підкладав, але російська ракета завадила підкласти. Мені так просто щось підказує. В общем, пане Ніда, розказуйте, хто винен, кого треба сажати, кого не треба сажати, що далі буде. Прошу. Дивіться, кого треба сажати, це визначиться суд, але я хочу одразу повідомити і наших слухачів і глядачів, і осіб, які відповідальні за сховище і укриття, що в випадку повітряної тривоги, незалежно від того, яка це форма власності, державне це приміщення і майно, комунальне, приватне, якщо там є якийсь підземний паркінг, і ви туди не пустите людей під час тривоги, ви будете нести кримінальну відповідальність за те, що залишили людину під час у небезпеці. Якщо, не дай Бог, цією людиною щось трапиться, вона буде поранена чи ще гірше загине, то ви будете сидіти в тюрмі. Тому усім охоронцям, усім власникам паркінгів, усім власникам підвальних приміщень, якщо до вас люди під час тривоги туди ломляться, щоб їх пустили, пускайте їх, бо вам потім це вилізе набагато дорожче. І це не питання моралі, це питання Кримінального кодексу України, в якому ця ситуація передбачена. Тепер, повертаючись до того, до наших укриттів і хто має забезпечувати їх належну якість. Ну, Кличко ж винен. Він же мер, голова КМДА, КМДА. Якщо якісь проблеми, він автоматом винен. Логічно. Ну. Якщо ви сидите, мабуть, на Банковій, бо саме звідти прозвучали схожі тези. Я старався. Але якщо ми беремо все-таки українське законодавство, то у нас є декілька законів, які регулюють ці питання. Це і про місцеві державні адміністрації, і закон про столицю, і закон про правовий режим воєнного стану. І також закони, які регламентують питання цивільної безпеки. Так от, у нас за цивільну безпеку відповідальні військові адміністрації. У нас в Києві така створена була указом президента. Більш того, а для чого вона треба? Я стісняюсь питати. Ну, там одне з безпосередніх завдань військової адміністрації – це забезпечення належної роботи укриттів. І... А зачем зараз в Києві військова адміністрація, якщо бойові дії тут вже не ведуться понад рік? Мені буде вам дуже важко відповісти з точки зору закону, оскільки законом така опція не передбачена. У Харкові я розумію, для чого. У нас є два види адміністрації. Військово-цивільна – це, припустимо, десь в Донбасі, там, де напряму йдуть воєнні дії, і військові адміністрації, які вводяться у випадку, якщо місцеві органи влади не здатні зібрати сесію, не здатні працювати, або в інших випадках, коли, і що важливо, вони не вводяться просто так. Згідно закону, Верховна Рада України має визначити населений пункт, де вводиться військова адміністрація, і проголосувати за це. В нашому випадку по Києву Верховна Рада жодного рішення не приймала, але у нас є військова адміністрація, і більшість її функцій – це функції, які раніше належали Київській державній адміністрації. КМДА. КМДА. Тобто на сьогодні, щоб було зрозуміло, у нас є міський голова, це того, якого обрали люди, так. В нашому випадку це Віталій Кличко. У нас є глава Київської міської державної адміністрації. Це Віталій Кличко. Той, який назначається указом президента, він не назначений, він залишається їм Віталій Кличко, що оскільки він був раніше, хоча його мали або звільнити, або назначити, ну, нічого, ні того, ні іншого, ніхто не зробив. Але повноваження його як глави адміністрації здебільше належать військовій адміністрації, яка у нас є, теж створена указом президента, і там призначений пан Попко як очільник військової адміністрації. І ще у нас є безпосередня відповідальність за укриття. Бо якщо військова адміністрація здійснює і КМДА загальне, якби не те, щоб нагляд, а стратегічне управління цим питанням, то є ті, хто є розпорядниками коштів. Тобто вони отримали кошти і мають забезпечити, щоб ці кошти було витрачено на конкретні укриття. На конкретно укриття, щоб зробити там ремонт, зробити там все належним чином. Щоб вони були відкриті. Гроші виділяє як держава, не тільки ми, держава і ми. Ми це робимо, тому що не тому, що нас там хтось примушує, бо якщо держави, це прямий обов'язок забезпечити безпеку населення і забезпечити укриття, бо це в її сфері відповідальності, то місцеве самоврядування робить це тому, що ми, вибачте, ми тут всі живемо, це наше місто, і нам потрібні якісно належні укриття. Тому ми кажемо, окей, у нас є бюджет, ми самі не можемо їх робити, ці укриття, от вам з бюджету грошей.
скільки треба. Сказали, от стільки, потім кажуть, чимало, ще треба стільки. Тобто РДА навіть формували запит. Я правильно розумію? Да, на Київраду, скільки вам, ви маєте виділити гроші на кожний район? А хто ж ще? Так, да, це вони формували. Ну, це може, важливо. Це депутатський важливо. Корпус з потолка собі вирішить, що там треба на укриття. Так, це ж ви крали гроші, пане Леоніде. Дали, тому що нас їх попросили, що їх не вистачає. Ні, ви хотіли вкрасти бариги на крові. Боюсь, вкрасти депутатам тут взагалі важко, бо вони ці гроші бачать лише як цифра в... А бюджеті, ви ж від Євросолідарності, значить ви кровавий барига, все, однозначно, ви що, не розумієте, чи що? У нас вже був кровавий пастир, ну, я не а проти. Ви кровавий барига, все, да. Кровавий да. професор, от. Студент, тобі, думаю, сподобається, так. Кровавий професор. Значить, ці кошти, от вони з бюджету, просто йдуть на РДА, який є розпорядник. І далі РДА має провести тендер, визначити переможця. Я вам скажу, тут теж сюрпризи такі, якось до цієї трагічної історії не ставало так гостро питання, а що ж там з цими тендерами. А потім вияснилося, що з цього 1,2 мільярда, там буквально одну якусь третину вдалося освоїти, майже за рік. Тобто всі ці гроші десь висять. Я залажу в Прозоро, бо це все ми прийняли рішення, все в Прозоро має бути. Дивлюсь, тендер проводиться, дивлюся, вартість там обладнання на укриття. Я таки вбиваю в гуглі вартість цього обладнання і дивлюсь, що воно трошки дешевше, ніж на Прозоро пішло на тендер. Нічого собі. Ну і в мене виникає величезне питання, бо от уявіть, ви, ну, от ви маєте зробити ремонт укриття. Це так. Блага справа, на бізнеса ніякого. Ну, суспільна, суспільна користь. Захист, в тому числі і ваших дітей, і ваших знайомих, ви всі живете в цьому не такому великому місті. Ви приходите до підприємця і кажете, мені треба от обладнання на укриття. Можеш, ну, хоч близько до собівартості, а я потім виставлю на сайт, що ти такий красавчик, ти нам допоміг, всі будуть казати, ми тобі грамоту дамо. Суспільна! Ти з цього супер. Нічого особливо не хорош. Втратиш, ти свою собівартість повернеш, але ми зробимо нижче ціну і зробимо більше рекламу ремонту тобі, на укриття, а тебе буде реклама. Ну, я певен, що якщо пошукати таких підприємців, вдасться знайти. 100%. 100%. Але там ціна навіть більша. Ніж є по звичайному Гуглу. Хоча в тому ж Гуглі, якщо полазити по тому ж об'єкту, можна знайти такий же там мінус 10% знижка там, або ще щось. А, коротше, в цей четвер, бо це найближче засідання, яке було від цих трагічних подій, за нашою ініціативою буде створено тимчасову контрольну комісію питання перевірки, що там відбулося з витратами на укриття. РДА. РДА. Ми, як депутати, ми не можемо їм дати догану, ми не можемо їх до чогось примусити, ми не можемо їх там примусово там викликати на якісь. Прийдуть, ми їм, звісно, скажемо, дякуємо, що прийшли. Не прийдуть. Або прийшлють якогось зама, який зробить такі от очі і скаже, ви знаєте, я не знаю. Хлопці, давайте та я що? Давайте разу візьмемо іншого заму, можливо, він знає трошки більше. А інший вже сидить. А під домашнім арештом. За все відповідає якби голова районної адміністрації, бо зами мають якісь напрямки. А за всі напрямки загалом відповідає, йому неможливо сказати, я в цьому не розбираюся. Це не моє питання, бо він за це відповідає. Тому ну, будемо з ними розбиратися. Єдине, що, звісно, наїзд їх на Кличка, м'яко кажучи, не зовсім за адресою відбувся, бо ну, не Кличко є розпорядником коштів, не він відповідає. За що Кличко відповідає, як і ми, депутати? Це за контроль. Але як це працює? Ну, не може депутат їздити зранку до вечора по укриттям їх перевіряти. В якісь приїхали, там навели порядок. Якісь викликали люди, кажуть, о, там є проблема, туди приїхали, теж навели порядок. По іншим звернень якби не поступало, бо люди звикли, що депутати окремо, вони окремо, їх проблеми якби депутатів не стосуються, що теж неправильно. Тому що ну, якщо бачите проблему, у вас є спеціально, ви за нього голосували, щоб він був вашим контактом з владою, депутат. У нього не так немає функцій ну, вирішувати, який ремонт проводити або розподіляти там, ну, тендер проводити, але він може задавати питання і отримувати має на них відповідь, так званий депутатський запит. Знаходите, я не кажу навіть вашого, найближчого депутата, якого у нас сьогодні, вибачте, як грязі тих депутатів. Та-да. Народного, київського депутата, якогось депутата знаходите, ставите питання, він іде, задає це питання виконавчій владі.
ну, ще раз відзначу, не меру, виконавчій владі. Ну, може їх переадресувати меру, тоді мер його задасть виконавчій владі. Ми таке на сесії практикуємо, ми задаємо питання, якби там, голосно, і тоді воно йде дорученням від всієї Київської міської ради. Очевидно, проблема є, очевидно, хтось серйозно недоопрацював, очевидно, є бажання перевалити, звалити вину на когось іншого. Бо людина загинула, і в такому випадку починають розбиратися, хто винен. І точно не винні ті, хто виділили гроші на те, щоб зробили ремонт, а винні ті, хто цей ремонт не провели. Хоча я не знімаю відповідальність депутатського корпусу за те, що питання контролю, мабуть, мало б стояти більш жорстко, проте ну, нам дуже важко контролювати районні державні адміністрації. Вони нас, вибачте, іноді ігнорують дуже далеко. От у мене, до речі, одне питання, пане Леоніде. Тут я правда, я не розумію цього. Я як це працює? Тому що дуже багато я знаю, і в мене навіть на районі було нарікань, що от, наприклад, найближче укриття це школа. Школа. А туди не пускають. Чому? Тому що, наприклад, школьне керівництво каже, ребят, ну, типа, камон, це для школярів. У нас іде учбовий процес. Тобто, якщо політична тривога, туди спускаються школярі, педагоги, ну, батьки, може, якщо вони на місці. Там, дитячі садки, поліклініка, зрештою. Мені просто цікаво зрозуміти. Тобто, а чи нема ніякої градації укриттів? Чи має право, наприклад, там, дитячий садок сказати, ребят, тобто, ви хочете, щоб ми зараз пустили чужих людей до дітей, да? Ну, я не кажу, що вони погані, я просто кажу, що таке може бути. В чому проблема? Законодавча градація, як такої, немає. Немає. Конкретно. Ага. Є здоровий глузд. Знаєте, коли дітей перевозять із школи в автобусі, там їх супроводжує поліція. Вона їде попереду, ззаду, автобус маркований. Діти. Це те, про що ми піклуємося найбільше. І, значить, заходи безпеки щодо них мають бути, ну, трошки вищого гатунку, ніж безпека ну, здорових людей, чоловіків і жінок. Тому, коли мова здоровий глузд, що підказує? Що там, де знаходяться діти, має бути трошки інший підхід. Мабуть, давайте теж скажемо, от, як воно є в реаліях, дуже багато відкритих постійно бомбосховищ використовується безхатченками для того, щоб там знайти собі прихисток. Добре це чи погано, я не кажу, але я точно знаю, що в такому випадку ну, забезпечення тої ж санітарної безпеки до дітей має бути на трошки іншому рівні. Ну, не можна ці речі суміщати. От не пустили ви цього Безхатченка, він пішов і написав на вас заяву. Проблема в тому, що якщо не пустили, написав, да, буде, і буде, кримінальна справа. Буде кримінальна справа. І що з цим робити? Міняти законодавство. Він нас міняє законодавство. Просто я бачу, от бачите, ну, я там, мені там поскидали кілька скринів, я бачу, що купа батьківських чатів зараз просто в афігі. Тому що, з одного боку, правильно, от зараз там дали доручення, але як, от, що з цим я робити? Я вам просто зачитаю, от у нас єдиний законодавчий орган в країні, іншого немає, який закони приймає, це український парламент. Більшість в цьому парламенті належить слугам народу. Ну, це безумовно. Єдине, вони самі здатні приймати будь-які рішення. От, читаю один із законів, нещодавно прийнятий, так званий закон про обов'язкове бомбосховище, внесений слугами народу, прийнятий слугами народу здебільшого, метою якого якраз було зробити так, щоб вирішити проблему, з якою не справляється місцева влада, забезпечити бомбосховище. Угу. Цитую. Начальникам військово-цивільних військових адміністрацій забезпечити необхідну кількість місць у захисних спорудах, цивільного захисту, спорудах подвійного призначення, укриттях, незважаючи на чисельність населення. Забезпечити приведення захисних споруд цивільного захисту у відповідність з нормативними вимогами. Окей, ви закон прийняли. Де його виконання? Це ж не до місцевих органів влади це питання. Безпека громадян – це, перш за все, завдання держави. Одна із основних її функцій. Я захищав докторську роботу якраз з точки зору безпеки. І стосунків держави в сфері безпеки з громадянами і їх об'єднаннями. І я вам можу сказати, що Україна є підписантом дуже багатьох міжнародних угод, де вона бере як держава на себе зобов'язання про дотримання стандартів цього забезпечення безпеки в себе в країні. І держава, це я відповідально кажу, є основний відповідальний орган за нашу з вами безпеку. Набагато більш відповідальні, ніж будь-який орган місцевого самоврядування, в якого є дуже вузька функція в цій сфері, там гроші виділити або забезпечити прибирання тощо.
А от організувати роботу, стратегію і контроль за безпекою, в тому числі тих об'єктів, які цю безпеку мають створювати, це завдання держави. І саме тому ми кажемо про те, що державні адміністрації є розпорядниками цих коштів. Саме тому так було змінено законодавство нашим законотворчим органом. І коли мова йде про те, що впорядкувати оці питання, які зараз вилазять, яких ми, можливо, теоретично собі не могли уявити за часів мирних, як діти мають в цих закладах ділити приміщення з безхатченками. Чи просто хрін за скільки? Інше питання, а хто має нести матеріальну відповідальність в такий період? Так, до речі, бо є люди, які підписалися за матеріальну відповідальність. От вони мають відповідати за те, що там знаходиться. От, припустимо, там якось майно є. Дороге майно, яке винесли хтось з безвідповідальних, хто скористався просто моментом тривоги. І особа, яка має його впустити, знаходиться постійно перед вибором. Чи вона буде нести ризики того, що там майно покрадуть, за яке вона має відповідати, в тому числі своїми грошима, і в тому числі теж кримінальною відповідальністю, чи з тою особою, яку вона не пустить, щось трапиться, і вона і буде теж буде кримінальною відповідальністю. На сьогодні прямої відповіді, як уникнути оцього відповідальності, просто не існує. Mm-hmm. Тому дуже багато людей, які сидять на цих посадах, зараз складають свої посади, і йдуть, бо кажуть, да, вибачте, за непрофесорську мову, манав я вибирати кожен раз от молитися, щоб він або не вкрав, або в нього нічого не прилетіло. Угу. Давайте теж розуміти, що от ті люди, які мають за це, несуть за це відповідальність, мають розуміти сферу цієї своєї відповідальності, межі, що й можна робити, що не можна робити, за що вона точно не буде відповідати, а за що точно буде відповідати. А зараз такої історії нема. Вирішить це рішеннями Київради неможливо. Єдиний спосіб – це прийняти закон, який це все врегулює. Для того, щоб прийняти закон, треба, вибачте, включити голову і написати його. Якщо його не здатні написати парламентарі за більше, ніж скільки там у нас? Рік і три місяці. Рік і три місяці війни. А тепер, коли трагедія таки трапилася, до цього це була руська рулетка, аля у нас все збили, ні в кого не прилетіли, всі красавці, ура, слава ППО, які ми умнічки. Так статистика працює, що в якийсь момент прилетіло так, що загинули люди, і тим паче загинула дитина. Охоронець не встиг відкрити. Там будуть розбиратися. Спочатку він був п'яний, тепер не п'яний, не встиг відкрити. Тепер агент Кремля, да. Там був другий вхід, вже агент Кремля. Комуніст. Зама РДА взяли на арешт, голову РДА взагалі нікуди не дергали. Кстати, можна я пару слів нагадаю, друзі? Прекрасний голова, я ж кажу, дуже не вірите, друзі, відкривайте гугл, почитайте. Дуже цікавий персонаж, господин Ратніков, який у нас тут... Вибачте, я киян маю повне право сказати, людина, яка просто призначена Зеленським, пропонує меру, за якого проголосував. Я не голосував, до речі, але більшість киян проголосували за Кличка. І ця людина, до речі, була у нас, він член партії регіонів. Це таке, да. Але він дуже... був член партії регіонів? Да. А ще дуже цікаво, що він у нас з 2012 по 2015 рік, це в Вікіпедії, друзі, можна прочитати, працював він у нас при МЗС, укріплював економічні зв'язки з Росією. Я не жартую, друзі. Можете Вікіпедію відкрити і прочитати. Це ж не я придумав. Дуже цікавий персонаж. Кілька разів намагався постійно в броварах іти, постійно його там прокатували. Але тут, як говориться, прийшла чесна народна власть і підібрала. От тепер у нас такий чудовий керівник РДА, який має нахабство виходити і говорити, я тут готовий, пойти. Такий мер хай іде. Давай, со мною вместе. А тепер же сьогодні вже всі керівники РДА, призначені Зеленським, записали звернення до Кличка, що, мовляв, уході. Уході. З нами в місті, уході. Це так, на секундочку. Я відповідь можу. Це ж не про Кличка. От киян сказати, а йдіть ви самі. Ні, просто я вибачаюсь. Я не є виборець Кличка, я підкреслюю, але мене просто вибиває. Ви взагалі хто, ребята? Ви який стосунок маєте взагалі до київської громади? Вас сьогодні призначили? Завтра у Зеленського буде поганий настрій, він вас звільнить. Ви хто взагалі здесь? Щоб кому-то щось пропонувати? Сорі, вибачте. Просто ви про Ратнікова згадали. Я нагадую, хто це такий. Керівник Деснянської РДА. Який за всіма документами відповідає за ці історії. Особисто. А ще пан Попко, наш керівник КМВА, теж дуже класний мужик. Красавчик. Людина, яка вибігла і першим ділом теж заявила, що все віддавати Кличко. Дядя, ти закон відкрий, де написано чорним по білому, хто за це відповідає. Ладно.
Просто я вже, чесно, я днів 6, я дивлюся на все це, у мене просто, мені, повірте, в цій ситуації, мені пофіг насправді, хто правий, я не захищаю, повірте мені, мера Кличка, мені без різниці. Якщо він буде відповідати, хай відповідає, мене питання в іншому. Просто невже можна бути настільки... пам'ятаєте, попередню владу звинувачили в піарі на крові, а це що таке, скажіть, будь ласка, мені просто цікаво. Як це весь цей мерзотний двіж назвати, який ми зараз це все бачимо? Як це назвати? Скористались моментом. Моментом цим вони визначили смерть дівчинки. Зробили це приводом для політичного. Черговий раз викинуть Кличка, коротше, надо ж його убрати з голови КМДА. Я правильно розумію? Весь цей двіж, щоб його прибрати з голови КМДА. Чи ні? Абсолютно. З мера його не можна поки вроді прибрати. Чи можна? Ні, не можна. А Трощенка ж прибрали. Це знову ж таки, якщо це вже десь тричі за цей період відповідає журналістам на питання, а чи можна його прибрати з мера? Дивіться, якщо ви мене питаєте як юриста, я вам кажу, не можна. Якщо ви хочете запитати, чи можна його прибрати по безпреділу, до всієї любові там до Троєщини, знайдіть там якогось хлопчика в спортивному костюмі такого. Так. І що? Запитайте в нього, чи можна по безпреділу убрати мера, якщо дуже хочеться. Можна. От по безпреділу, значить, можна, по закону не можна. Окей, давайте так. У нас є вже два прецеденти по країні з прибраними мерами. Перший – це Трощенка, де знайшли, дійсно, він вчинив адміністративне правопорушення. По повному безпреділу за адміністративне правопорушення приймається безпрецедентне рішення. Я не юрист, я такого просто не... Відсторонення від посади на рік. Юридично така опція можлива. Вона ніколи не застосовувалася, оскільки, ви розумієте, в рішеннях суду має бути співвідношення між покаранням і заподіяною шкодою. І має бути у покаранням мета певна. А чи штраф не заплатить, якщо ти там щось порушив? Що там його там передав, що він на службовій машині когось вивозив з країни, да? Хтось виїжджав на службовій машині, да? Вся резон цього, він лежить на поверхні, про нього всі знають, це ніхто не приховує. Це пана Трощенко дуже критикував владу, за що, власне, і поплатився. Скажімо так, натягнули адміністративний кодекс на завдання, яке потрібно було зробити. А чи можуть пану Кличко придумати щось схоже? Очевидно, мабуть, можуть, бо пану Трощенку вже зробили. Тобто там обмежень якихось морально-етичних в цьому плані не існує. Чи зможуть вони це зробити? Я б рекомендував би пану Кличко на даний момент користуватися власним транспортом і взагалі переходити дорогу в дуже пристосованих для цього місцях. Окей, давайте так, щоб підсумувати нашу бесіду. Я ж сподіваюся, друзі, ви розумієте, що ми зараз просто вам показали, що є дійсно величезна проблема з укриттями. І ще одна велика проблема, до речі, наскільки я розумію, ви ж збираєтесь в четвер голосувати. Звернення до Верховної Ради, нарешті прийняти зобов'язання, а у нас більша половина підвалів, вибачте, в Києві виведені нежитлові приміщення, і вони давно вже не належать насправді цим будинкам. Це приватний власник. І от велике питання, а це приватна власність? А чому приватний власник має туди відкривати? Має чи не має відкривати? А таке це постійна проблема, друзі. На даний більшості момент будинків. Має. Має. Але ж не може не пускати. Дивіться, там є проблема, він має тоді, коли його знайшли. Коли власника знайшли, кажуть, відкривай. Якщо він каже, що не відкрию, то він буде потім нести кримінальну відповідальність, якщо щось трапиться. А якщо зрізали замок? А якщо замок, не знайшли? Зрізали замок то, і зайшли. Вибачте, вкража со взломом, да? Проникновення со взломом. В тому числі, да. Тому законодавчо, очевидно, проблема є. Бомба. Слухайте, у них 200, там, 40 чи 50 депутатів. Реально. Ніхто з них 180? Не сподобався написати на даний момент законопроект. Вони знайшли зараз крайнім Кличка. Ребят, серйозно, Окей, а є якась перспектива? Дивіться, ця ситуація. Окей, ми ж бачимо, вони там вже зареєстрували петицію на сайті президента, щоб, Кличка прибрати. Ці звернення райради, це все, понятно, морально-вольові історії, не юридичні. Щоб було зрозуміло, зараз прибрати Кличка з посади керівника Київської міської державної адміністрації, це взагалі не про що. Там у цій посади не залишилось повноважень від слова взагалі. Тобто є КМВА. Вони більшість в КМВА, частину, які були делеговані... РДА? Які були делеговані Київрадою на київську адміністрацію, ми вже давно позабирали назад. Все. Там залишилось тої посади лише назва. Якщо після, дивіться, дуже простий момент, закінчується у нас війна, дай Бог, одразу через 3 місяці призначаються швиденько вибори, там уже і суд Верховний контролюється, може і Конституційний скоро буде. А от тут-то вже пост голови КМДА очень даже, мені здається, грає. Війна і її відсутність – це дві різних історії. Власне, може це розрахунок на потом, шапочку закидування на потом?
Знаєте, у нас в історії Києва були періоди, коли у нас глави адміністрації призначалися не тих, хто обрали кияни. Кстати, як його прізвище було, пане Леоніде? Ну, якщо ми про пана Попова... Зацініть, ти там Попов, і тут Попов. Теж депутат Київради сьогодні. Так? Так. Але дивіться, і там був Попов, і тут Попов. Іронічно, правда? Ну, тут Попко. Ну, почти. Але, ну, дивіться, от ситуація навіть з побиттям майданівців за часів Попова. От тоді уявити, ну, тоді Мельченко мер, і уявити ситуацію, що він... Мельченко ж тоді... Ні, взагалі нікого не було. Вже так. Да. Тоді Черновецький був, якого так. Да. Його вигнали, ну, був уявити, Попов. Уявити, що діючий мер, хто б він не був, навіть якщо це Черновецький. Ну, так. Да. Дасть дозвіл на те, щоб студентів, Беркут, бив на цьому, то він скаже, да, ребята, да ніколи в житті, йдіть ви в лісом, ну, все, до побачення. А от якщо ця людина призначена, якщо в неї відповідальність жодним чином не перед виборцем, не перед людьми, ну і знову ж таки, він же ж мером став, коли отримав більшість підтримки, не тому, що він з'явився ні звідки, тому що його люди підтримали, значить він якось їм доводив, що за нього варто проголосувати. У цієї людини є політична історія, очевидно, є чим похвалитися. А якщо це дядя, якого призначили, тому що, ну, він слухняний, то в нього немає ні перед ким відповідати, окрім як перед тим, хто йому дав вказівку. Так виходить, що у нас... дають вказівку бить студентів, виповняють вказівку, єсть, розрішите. Заборонить всі там заходи. Да. Тому демократія така важлива. Це не питання, просто подобається. Дан, от ви не голосували за Кличко. Ні, багато, я це відверто кажу. Не голосував за Кличко. Правда, більшість проголосувала, але багато тих, хто не проголосував. Будь ласка, і він, це демократія. І він може не подобатися, але, ребята, ви зараз не про Кличко говорите, ви говорите про те, що у вас всіх, всіх киян, якщо будуть отак от примусово за вас вирішувати, хто має бути главний, той, кого ви обрали, це у вас забирають право вибору. У вас забирають демократію. Це те, проти чого ми боролися з Януковичем, і те, заради чого ми боремося сьогодні з Путіним. Ми не хочемо жити, як в путінській Росії, де насправді ніякої демократії виборів вже давно немає. Ми хочемо самі, а в тому числі, вигрібати, наступати на свої граблі. Це наше священне право топтатись по граблях. Подобається нам, це не подобається, але це наше право і наша відповідальність. Бо ми маємо на цьому вчитися. А чисто не задобало. Вірить, що прийде якийсь дядінька і буде за вас вирішувати. Дядінька за вас вирішить тільки на от свою так. користь. От так він і вирішить. Просто мені трошки набридло, 2004 року цей двіж, можна коли пожити трошки по-людськи? Вже 20 років. І одне й те саме. Проходить 5-7 років, і ми наново на нове коло заходимо. Ну скільки можна вже, друзі? Вже велика війна. Може, ми якось нарешті навчимося, що такі місцеве самоврядування – це місцеве самоврядування, і воно насправді для вас є найважливішим. І нікому його віддавати не можна. Оце найважливіше. Я, до речі, останнє, що додам до пана Леоніда, я нагадаю, що наші західні партнери дуже чітко дали зрозуміти, що гроші на відбудову будуть йти виключно на місцеве самоврядування. І саме там, умовно, Київрада буде вирішувати, що буде відновлюватися в Києві і на що будуть виділятися спонсорські гроші. А не міністерство якесь там, умовно, якогось там, яке у нас так люблять створювати і все це підводити. А тут, кажеться, подумайте, до чого тут постаток голови КМДА і чому ж у нас раптом всі згадали про укриття і всі там прям так у нас все там, на емоцію прям пробувають. Ай-яй-яй-яй. Хоча це жахлива трагедія. Тільки мені цікаво, чому ж раніше це нікого не парило? В чому проблема? Леонід Ємець, депутат Київради від партії «Європейська солідарність», дякую вам дуже за бесіду. Побачимо, чим це все закінчиться, друзі. Але слідкуйте, моя вам порада, бо це ваше місто, саме ваше і нічиє інше. До зустрічі. Дякую, до зустрічі.